Турнір із шахів поблизу причалу Тернопільського ставу відбувається одночасно за 10 столами. Тернополянам пропонують зіграти в партію з вихованцями секції шахів першої спортивної школи міста. За одним зі столів грають шахістка Наталія Терещук і тернополянин Антон Бурий. Було цікаво виграти. Я рада, що мала такого цікавого партнера і суперника. За правилами турніру, той, хто програв, робить внесок для ЗСУ. Це зробив і 15-річний Антон Бурий, який не зміг виграти партію. Мене всю гру принижували за інтелектуальну. Я 3 роки не грав. Прийшовся просто зіграти шахи. Повеселитися. Турнір організували до Міжнародного дня шахів, який відзначають сьогодні, каже співорганізаторка змагань Вікторія Безгубенко-Гнатишин. Ми вирішили поєднати корисне з приємним і долучитися до такого як своєрідного флешмобу, який започаткований Валерією з Києва, чемпіонкою світу з шашок. Ми підтримуємо її і хочемо допомогти нашим Збройним силам України. Скільки грошей вдалося зібрати, підрахують завтра. Тарас Бурак, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль.